Сонет третій. Чудесний образ в дзеркалі побачиш, його не загуби серед забав, лиш вірністю природі ти віддячиш, благословення жінку не позбав. Красуня смертна од кохання сліпне, з тобою рада б на край світу йти. Невже твоє безсмертя не потрібне? Себе надміру любиш, певно, ти. Стань батьком в шлюбі, вибравши дружину, і мамі нагадай квітневі дні, а будучи би літнім, відпочину при юності відчиненім вікні. Бо як обмежишся в житті судьбою, помреш і сам, і образ твій з тобою.